Вакцинація є ефективним способом захисту дітей від небезпечних, інколи навіть невиліковних хвороб. Перед початком навчального року кожній дитині потрібно пройти загальне медичне обстеження. Лікар зазначила, що нововведень, пов'язаних з військовим станом, не було. Діти в обов'язковому порядку повинні пройти профогляд у таких спеціалістів, то окуліст, ортопед, хлопчики – уролог або хірург, невролог і стоматолог. Також лікар повідомляє про обов'язкові щеплення, необхідні для зарахування дитини в навчальний заклад, та рекомендовані щеплення, які дитина може отримати за бажанням батьків. Обов'язковою є вакцинація від дифтерії, правця, поліоміеліту і кір краснуха паротит. За необхідністю, якщо є дитина входить до групи ризику, можна провести вакцинацію від кашлюку, але то є за бажанням батьків, воно не входить до обов'язкового переліку щеплень. Не змінюється і перелік загальноклінічного обстеження для першокласників. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі і кан на яйця листів. Оце весь перелік, який необхідно пройти дитині перед зарахуванням в перший клас. Лікарі рекомендують подбати про щеплення заздалегідь. Не враховуючи, що сезон кліщів, рекомендованою є вакцина від кліщового енцефаліту. І оскільки діти дуже активні люди, і ми не завжди можемо прослідкувати їхні гігієнічні моменти спілкування один з одним, або миття рук перед вживанням їжі, використанням води, то рекомендованою є вакцина від гепатиту А. Проте необхідно проконсультуватися з лікарем перед будь-якими маніпуляціями. Є наказ в нас новий по протипоказам, до яких відноситься анафілактична реакція на попередні щеплення, і є певний перелік, який буде враховуватися сімейним лікарем або лікарем-педіатром перед тим, як буде проводитися вакцинація кожній окремій дитині. Але протипоказів до якоїсь певної вакцини такого, немає. Варто зазначити, що без вакцинації, відведеного календарем щеплень, дитину можуть не зарахувати до закладу. Є категорія батьків, котрі відмовляються від щеплень. Згідно наказу Міністерства освіти, така дитина не може бути зарахована в організований колектив. Тобто тоді вирішується питання про альтернативні методи навчання. Тобто вона або навчається або дистанційно, або то буде якісь індивідуальні, але відвідувати організований колектив вона не може. Вакцинація дітей за національним календарем щеплень є безкоштовною.